За даними Офісу Президента, у березні сьогодні тільки 20-те число Росія випустила по Україні вже 130 ракет, 320 шахедів і близько 900 кабів. Навіщо вони зараз чинять ось цей тероризм на Сумщині? Щодня, щоночі вони б'ють з різних видів зброї, каби, авіаційні удари, артилерія, мінометні обстріли. Фактично, там немає відкритих боїв, але там неможливо жити. Люди евакуюються, зараз вивозять прикордоння села, люди перебувають під постійною загрозою смерті. Що робить Росія на Сумщині? Це не нова позиція. А чому країну називають терористичною? Тому що вона здійснює терористичні акти. Що робить Росія? Питання у тому, що розширюється географія раніше багато з цього відбувалося по Харківській області безпосередньо по Харкову. А зараз як вони і пояснюють, зв'язку з діями добровольців в російській Білгородщині та Курщині. Значить, ну і там сусідні з Сумщини. Вони таким чином хотять шукати шляхи впливу на Україну з точки зору того, що не припустимо такого роду дії. Тобто, це додається, і е, ну ведуть. У них є засоби, які вони інтенсивно... Путін таки е, злопам'ятна пам'ятна людина, от і він не. Допускав такий спротив Харкова в свій час і по поточний час, русськоїзичний і так далі. Ну а тут, оскільки близько до Сумщини відбувається такого роду дії, то вони шукають шляхи і це особисте рішення Путіна. Щодо мстивості його і ну от відбувається таким. Тобто, тут шлях один треба протистояти, треба працювати і нашим ВПК по засобам, які б могли впливати суттєво наносити удари по їх територіях, от, і союзників, показуючи цю ситуацію. Це така важка боротьба в ході шека, масштабної війни. Є інша сторона, це регулярні прильоти уже тепер і по Росії вночі чомусь там зникало світло в Курську. Отримаємо відео з Білгорода, і водночас в Росії зараз заявили, вони не кажуть про людей, ну їм, звісно, байдуже на людей, десь там на Курщині чи на Білгородщині. Вони заявили, що, що на кожен НПЗ поставлять. По панцирю для захисту від повітряних атак, наскільки реально кожну НПЗ в Росії, ну принаймні туди, куди ми дістаємо, а це вже е, тисяча кілометрів, ось навколо України, е, захистити систему протиповітряної оборони. Наскільки їх багато в Росії? Uh... Не вистачає для того, щоб виконати, Ну, по одному можуть зібрати, але це дуже важко, як би їм робити. І потім ці ж комплекси вони не вирішать завдання по одному комплексу, наприклад, на МПЗ, тому що там декілька по колу треба робити, і якщо одного саме такого. Типу комплекс він може діти не по всім, і в ну в якості цілі, як шахеди, ті, які діють для нього важкі цілі. Це показує досвід, який тому що там, де даже є ці комплекси, панцирі все рівно заходять. щось збивається, щось не збивається, і ще раз підкреслюю, це залежить тому, що від розмірів від характерів. Від характеристик безпілотних апаратів, які там діють. От. А, і тому це проблема, вона не вирішується. Треба якось щось пояснювати. Вони, пропагандистки, будуть це робити і роблять вже зараз, але дії і результати дії з боку України будуть говорити саме, наскільки ефективно у них все це виходить. Тобто. Тут наша ініціатива, і на і потрібно нарощувати зусилля з цього приводу.